Галерея «Арцвіт» знову дивує Дніпро результатами своєї резиденції. 29 вересня відбулася презентація проєкту «Восьма зала». Міф про місто, що розширюється під землею та над землею. Це результат спостережень двох українських художниць – Валерії Карпань і Марини Хрипун. В центрі їхнього дослідження – закрита зала досягнень в історичному музеї та шахта недобудованого метро. Їх авторки вважають прикладами космічної техноутопії Дніпра. Вони пов'язали ці локації умовним порталом – відеопроекцією, яка створює ілюзію, ніби один простір перетікає в інший. А мета такого викривлення – вказати дніпрянам, які місця вони забули, та нагадати, що вони поза часом. Але цього не можна сказати про сам проєкт. Відео буде доступне для перегляду біля виходу зі станції метро «Метробудівників» і у восьмій залі тільки два дні – 1 і 3 жовтня. В восьмій залі ми пропонуємо нашим відвідувачам і відвідувачкам пройти цим подіумом. Це була зала досягнень, зала сучасної історії. Наразі вона на переекспозиції. Коли вона відчиниться, вже виглядатиме зовсім іншим чином. Тому ми хочемо якраз використати ці останні можливості, зазирнути за лаштунки інституцій, що трансформуються. І те, що тут буде транслюватися саме метро, якраз і проводить ці паралелі з певною тяглістю, яку можна спостерігати, яка йде від цих минулих епох до певного майбутнього, яке є невідомим. Нас захоплює місто і захоплює те, що тут існує. І через ці ситуації ми скоріше входимо в діалог і також хочемо зрозуміти, як містяни ставляться до цих просторів, або як вони можуть змінити ці ситуації, можуть змінити візуальний вигляд міста.